Один український військовий поранений був сьогодні на Донбасі. Бойовики відкривали вогонь 8 разів. У селищі Південному ворог поцілив у житлові будинки. Люди не постраждали, але їхні осели знищено повністю. Водночас у Попасні на Луганщині зруйноване відновлюють. Там відкрили міст у напрямку Донецької області, який кілька років тому підірвали бойовики. Чому він настільки важливий, розкаже Геннадій Вівденко. За кілька кілометрів від фронтової Попасної вирує урочисте піднесення. Нарешті відновлено міст, зруйнований понад 4 роки тому. Попри постійну небезпеку, адже цей шляхопровід до нашого міста Бахмут тягнеться уздовж лінії фронту. Ворог усього за кілька кілометрів. Його добре видно в оптику. Ось ті пагорби – це вже окуповані території. Там захоплені бойовиками Дебальцево та Вуглегірськ. Тобто вони зараз нас бачать. Але тут свято і намальований спеціально для них український герб. Перед офіційним відкриттям мосту військові керівники відновлювальних робіт стають просто під своєю спорудою. За традицією мостобудівників, щоб продемонструвати людям надійність власного дітища власним прикладом. Вірене в своєму зображенні на 100%. Мостом проїздить важка техніка загальним тоннажем у 20 тонн. Міст стратегічно важливий, як буде проходити техніка, буде проходити і особовий склад, але для життя самого регіону він іще важливіший, тому що регіон треба відновлювати, регіон треба вести до миру. З того боку окупанти нас бачать? Ну, звичайно, бачать. Якщо ми бачимо, то вони нас бачать. Нехай заздрять тому, що відбувається в нас. Міст військові відновили усього за 5 місяців. Загалом по області це вже третій такий споруджений об'єкт. Бойовики, відступаючи, висаджували їх у повітря. Але передусім саперам довелося розмінувати територію навколо них. Всі три мости, які ми встановлюємо, тут все прийшлося розмінувати. Яке обласне руководство визначить, то й буде встановлено. Міст підірвали 16 липня 2014 року. Попасна була звільнена 22-го. Міському голові особливо прикро. Головний підривник – його колишній однокласник. Російський найманець незабаром був ліквідований у бою з українськими військами. Приблизно на цьому участку, в районі Логвинова, он нашел последний день своей жизни, провел там. Наверное, так было угодно Богу. Так его наказала жизнь и судьба за то, что он житель, коренной житель города Попасна. Мы выросли с ним в одном доме. И, наверное, так его наказал Бог за это. На 20 тисяч жителів Попасної 50 загинули під обстрілами ворога. Місцева влада сподівається, що із відкриттям мосту мешканці почнуть звикати до мирного життя. К хорошему привыкают быстро. Наверное, мы привыкнем и к этому мосту. Забудем и то негодяйство, которое они сделали. Уже попаснянам пришлось потерпеть достаточно много. На випадок провокацій міст охоронятимуть підрозділи ЗСУ. Залізниця під ним стратегічно важлива. Нею постачають вугілля на Світлодарську ТЕС. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін, Руслан Рев'юк. Подробиці телеканал «Інтер» із Луганської області.